Привіт. Джеська, радий тебе просто... бачити. Я тебе також. Слухай, я якраз на чемоданах. Ти на чемоданах? Да, збираюсь до Києва. Круто, слухай, ну ми зараз швиденько, ти все встигаєш, так? Да, все встигаю, всі запитання чекаю. Клас, ну розповідай, як тобі сезон? Я бачив, ти там різні дописи пишеш в Інстаграм. І такі аналітичні висновки. Ти хоч любиш найкращого ведучого країни, поважаєш? Да, Гріша, ти знаєш. Вся любов до тебе. І всю нашу команду, Джесіка, ми вас всі дуже цінуємо, любимо. І це все для того, щоб ви, наші красуні, наші щастячко, ставали ще щасливішими. І на вашому прикладі ставали ще щасливішими наші глядачі. Ну, сьогодні лише про любов, про кохання. Не буду питати про твою фаворитку у фіналі. Щоправда, вона у тебе є. Скажи, будь ласка, як тобі сезон? Чи стежиш ти зараз за... Так, я дивлюся. Стежу за всім, і ну мені дійсно подобається, особливо фінал, круті побачення, поїздки, от більше емоцій, більше страсті, от дійсно круто. Міша постарався. Та, я стараюся все для романтики. Джесіка красива, Джесіка красуня, Джесіка красотка, Джесіка супер. Слухайте, пан Слуг, Гріша мене бісе, бачите? Когось я бішу, і це ну, нормально, тому що я людина, я не можу всім подобатися. Хейтерам більше любви. Та, Аня найкраща, Джесіка прекрасно виглядаєш, Юля Побєда. Слухай, Джесіка, ну, кого ти вважала на початку і, власне, впродовж сезону своєю головною конкуренткою? Головна конкурентка для мене являлась Юля, тому що, ну, як сам знаєш, Міша її дуже виділяв. Але зараз дивлюся, що ну, Аня більш мені подобається по темпераменту, більш пасує, напевно, до Міші. Ну, не знаю. Не хотіла б я бути ну, в цій ситуації, от дійсно. Я не знаю, було б дуже важко. Я б точно не спала по ночам і, ну... Не знаю, було б дуже важко. Слухай, Джесіка, сьогодні Розалін буквально просто за півкроку до вирішального вибору, до неймовірної фінальної подорожі залишила проєкт. Якби гіпотетично уявити, що на місці Розалі була б ти, як складно вдалося тобі це рішення, Міші? Ой, не знаю. Міша получив від мене Ай-яй-яй. Ні, ну це було дуже некрасиво. А я знаю, бідний Мішані. Це було дуже некрасиво, тому що якщо в них ну, настільки от не складалось, то не розумію, чому вона пройшла так довго. Я думаю, що в нас з Мішою все одно було трішки більше хімії. І для чого тримав дівчину так довго в надії чогось, ну це для мене незрозуміло. Але... Я ну, впевнена в тому, що в Розалі буде все добре. Я буду про це дбати. Так, тобто ти займаєшся продюсуванням, не лише продюсуванням, а й влаштуванням особистого свого життя і особистого Розалі. Слухай, ось така Джесіка, сваха наша з Мукачева. Так. Купідон. І зараз одразу тобі будуть писати всі дівчата: Джесіка, знайди мені чоловіка, хлопця. Я знаю, що ви... Так, товариш... саме складно собі знайти. І чого він сам знайдеться. Головне налаштувати, Джесіка. Так. Да. І довго не перебирати, роками. Це звертається до всіх. 100% Гріша. Так, ну тут пишуть Джесіка, ти пішла, Джесіка, лицо проще, Джесіка, ти вже не одинока, появився від твоєї мужчина. Так, Джесіка, а можеш нам всю країну заявити? Тут чоловіки починають писати. Чи вільне твоє серце, скажи, будь ласка. Моє серце вільне, так. Моє серце вільне, ну, ухажори є, але моє так, серце ну, вільне, тому... Побачимо, хто які гори буде звертати, щоб попасти в моє серце. Давай буде. Слухай, скажи, будь ласка, класне запитання я побачив. Ти б ще раз би пішла на холостяка? Гріша, так як я вже знаю всі дрібниці, можливо, ні. Тому що було дуже важко фізично та морально. Але, ну, так як я, якби я не знала... Це все. Я б точно так пішла ще раз, тому що
ну, скажімо так, це таке незабутнє, ну, незабутні спогади для мене. Ну, настільки ми виходили, ну, досвід, я думаю. Досвід, блін, крутий, реально. От познайомив мене із такими людьми, і в тому числі з тобою, що я дійсно благодарна за це. Тому, послухай, Джеська, хто хоче ризикувати і любить авантюризм, пожалуйста. Ні, все в нас найкращі реаліті країни, і ви розумієте, що зараз одразу 4000 глядачів дивиться. Я нагадую, дівчата, якщо ви самотні, якщо ви холостячки і шукаєте своє кохання, заповнюйте анкети на сайті телеканалу СТБ на «Холостяк 12 сезон» і знайдіть справжнє кохання, а ми вам допоможемо. Могли б більше сказати, хто буде холостяком наступним? Оце таке питання. Слухай, ось тут Джесіка починає задумуватись, чи вона б ще прийшла. Джесіка, можеш сказати своє? Та-та-та, ось тут торги розпочались. Своє таке найяскравіше враження від проєкту. Що згадується, що приходить на думку? Саме яскравіше, ну, напевно, ті моменти, які я пережила, ну, разом з командою, разом, ну, із Мішою. Настільки непривичні ситуації, наскільки, ну, дійсно, мені запам'ятались на все життя. Ну, і романтичні, і складні, і емоційні. Ну, такі виплески емоцій, як в мене було на протязі цих 2 місяців, ну, напевно, ніколи в житті в мене такого не буде. Слухай, а що ти зрозуміла після проєкту? Ще одне таке запитання. Я побачила себе з зовнішньої сторони. Я зробила багато висновків і знаю вже, над чим потрібно працювати. Ну, як тобі сказати, і навчилась говорити про свої почуття більше. Тому що я до того часу, як, ну, до того, як я пішла на проект, я не говорила про свої емоції настільки відкрито. Я була закрита, я там важко допускала до себе людей. А тут безвихідна ситуація була, і я розуміла, що мені потрібно говорити. Я не можу просто смс написати, я не можу там смайлик відправити. Або дійсно це, що... Ну і Міша мене то, що навчив спокійно спілкуватись і говорити про свої думки. Слухай, ти змінилася, подорослішала, як то кажуть. Джесіка, вирушай до Києва, завжди тебе раді в столиці бачити. І я тебе принагідно запрошую на фінальне пост-шоу, шоу «Життя після проєкту». Дякую. Буду тебе чекати і буду радий бачити наступної п'ятниці. Кілька слів усім дописувачам, стільки фанатів, тебе тут обожнюють, купа компліментів і моди. Всіх люблю, дуже вам дякую за підтримку і за те, що ви спостерігали за нами так довго. І що проживаєте кожен момент настільки сильно, як і ми на цьому проєкті. Тому бажаю всім любві, знаходьте своїх половинок і... Будьте добрими. Обіймаю міцно. Джесіко, ще зустрінемось. Дякую тобі за ефір. Гарної подорожі.